Один місяць, один тиждень і один день. Росіяни проривалися до цього міста, до нашого Чернігова. Це місто стало північним форпостом для всієї України. За час блокади загинули сотні невинних мирних мешканців, а деякі місцеві виходили голіруч проти російських танків. Про нескорене місто та незламних людей розкаже наша колега Аліна Люшина. Цією землею проїхалося десятки колон ворожої техніки. Чернігівщина – одна з перших областей, куди вранці 24 лютого зайшли окупанти. Втім, захопити сам Чернігів виявилось не по зубах росіянам. Кремлівські посіпаки захоплювали чернігівські села та перетворювали на руїни місця, якими йшли. Півтисячі вбитих, ще більше поранених. Контроль над Черніговом росіянам необхідний був для наступу на Київ. У випадку захоплення міста планували перетворити його на логістичний хаб на півдорозі до столиці. Втім, опір, з яким стикнулися путінські вбивці, на цій землі шалений. Щоб не дати ворогам захопити місто, українці голіруч зупиняли танки та виходили навпроти ворожих колон, не даючи їм просунутись. Окупанти, які завжди, принесли з собою розруху та смерть. Гатили по будівлях з танків та артилерії. Написи на воротах «Люди» та «Діти», що мали рятувати місцевих, росіяни перетворювали на мішені. Катерининська церква, що зустрічає туристів при в'їзді до Чернігова, на щастя, не бачила ворожих колон. Втім, сліди від російських снарядів тут видно й досі. Українські бійці з відплатою не забарилися. Прямо з-під святині гради надсилали пекельні подарунки російським вбивцям та мародерам. Масштаби руйнувань лише за першу половину березня вражають. Вулицю Чорновола у Чернігові росіяни перетворили на братську могилу. На звичайний житловий будинок скинули авіабомбу. Тоді загинуло півсотні людей. Молодці! Є! Скоро. Обстріляли і школу. Це 18-та школа, город Чернігов. Нафтобазу. Готель «Україна». Людей на момент обстрілу всередині не було, тож, на щастя, обійшлося без жертв. Так він виглядав до «Руського міра». Через майже рік після будівля досі ніби жертва апокаліпсису. Поруйнована і чернігівська політехніка. В моїх очах виключно ненависть. Сьогодні до ворога. Люта ненависть. Ви падли, відповісти за все. Росіяни вкотре доводять, рівним по звірствам їм не існує. Це звичайна вулиця звичайного спального району. 16 березня люди, які завжди стояли тут в черзі за хлібом, коли росіяни відкрили по місту вогонь. Тоді від обстрілу загинуло 14 людей і ще десятки поранило. Серед тих, хто вижив у той злощасний день, Ольга Бубра. Вона теж стояла біля місцевого супермаркету, коли почався артобстріл. Очередь була дуже велика. Ну, люди в черзі не стояли одно за одним, а так, хаотично. Дехто став, ну, кожен знає, хто за ким. Люди загинули на місці, асфальт перетворився на місиво з крові та бруду. Секундою попадали, як у то на полі трактор города, ворони назрізаються на свіжу землю. Всі люди так, як ворони, падали. Я стала повзти, тільки руку опустила. А там кровища столько всього, ну всяке ж не, тільки ж мої там уже, ну всі месиво. І грязь. Я очі зажмурила і думаю, так, нікуди не доповзу. Весь час жінка була при свідомості і не вірила, що виживе. Аби не стати тягарем для родини, просила своїх рятівників вбити її. А я кажу, ребята, застрельте мене. Усіх, кого ще можна було врятувати, волонтери та лікарі вантажили у машини, що проїжджали повз, і відправляли до медзакладу. Він теж був частково зруйнований окупантами, тож людей доводилось оперувати у підвалі. Пані Ольгу, на щастя, врятували і зберегли їй ногу. 7 місяців, 11 операцій, 34 наркози. При мені сошло 3 жінки, з ума сошли.
а сказали болевой синдром. Додому жінку відпустили лише в середині жовтня. Тепер, вже у 80, вона заново вчиться ходити. Думаю, ходити буду все одно. Я така уперта, настойчива, що думаю, ходити я буду все одно. Чернігів росіянам так і не вдалося захопити. Під кінець березня місто перебувало в оточенні. Усі автомобільні шляхи для швидкого в'їзду до міста знищено. А за весь час активних бойових дій неможливо було організувати жодного зеленого коридору. Втім, були ті, хто, ризикуючи власним життям, щодня вивозив людей з блокадного міста. Один з таких – Артем Ракітін. До 24 лютого він працював у сфері безпеки. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік вивіз з міста свою родину і одразу ж повернувся, щоб допомагати людям. Були обстріли, артобстріли, і постійно маршрути мінялися. І люди просили, будь ласка, давай локомотивом, як будеш, як потягом, головою. Колони по 20, а то й 60 автівок. Артем збирав їх окремими групами в різних місцях та інструктував, як поводити себе під час обстрілів. Про такі виїзди люди дізнавалися від знайомих, які вже виїхали, або через соціальні мережі. Згодом Артем вирішив масштабувати евакуації і зібрав команду з 30 осіб. Людей вантажили у все, що можна. З собою рятівники мали зброю, аби у разі необхідності дати окупантам бій і врятувати тих, кого супроводжували. Це були автобуси, які раніше возили молочні продукти з термобудками. Ми пробували там дірки, і, ну, щоб було кисень людям. Потім ми брали грузові. Яка транспорт, який був, нам увесь транспорт підходив для евакуації людей. Тоді була паніка. На щастя, за всі рази евакуації обійшлося без поранених та вбитих. Артем з командою врятували понад 23 тисячі людей. І це лише за офіційними даними. Реальні цифри можуть бути набагато більші. За нами колони пристроювалися, тому що вони хотіли евакуватися. Чисто разом з нами хотіли. Такими колонами чернігівчани їхали аж до Київського вокзалу. Прямо садили людей на потяги. От ми приїжджали, ми по формі були і прям садили людей. Назад Артем з командою везли не людей, а гуманітарку. Логістика у нас була на висоті. Нас приїжджали на ЖД, на автовокзал у Києві, там закидували гуманітарку, повну машину. І ми, ну, не одну машину, наші всі буси, що у нас було, просто закидували тупо, що є, і ми везли вже сюди все. Генератори, топливо, а то теж дефіцит по топливу був. Зараз у чоловіка великий волонтерський штаб. Також він збирається обороняти країну від окупантів вже зі зброєю в руках. Які у вас плани на майбутнє, мрії? Мрія? Перемога. Поки Артем разом з іншими чернігівчанами доводили, що українці – нація нескорених, окупанти відступили з цього напрямку. Бої за Чернігів закінчились 4 квітня. Дякую, ще дні не закінчився, це тільки приходять. Ви потім прийдете, потім. За час бойових дій у Чернігівській області пошкоджено понад 600 кілометрів доріг і зруйновано 20 мостів. Тож одразу після відступу кремлівських терористів українці почали відновлювати переправи. У самому ж Чернігові повністю зруйновані 1500 приватних будинків і 10 тисяч квартир. Ще 37 тисяч пошкоджені. Навіть через рік після початку Великої війни деякі райони Чернігова досі оготуються від руйнувань. Здебільшого місто повернулося до нормального життя. Тут працюють кав'ярні, готелі та громадський транспорт. У самих же місцевих не залишилось страху, бо ставши форпостом, на початку 2022-го довели – здолати українців не під силу нікому. Аліна Люшина, Максим Трясугін, телеканал «Київ».